Справа в тому, що з початку року жодного нового договору на ремонт чи модернізацію військової техніки не був підписаний, тому що жодної копійки бюджетного фінансування на це не надійшло. Жодної, я повторюся. Тобто те, що робили ці заводи, це те, що вони, скажімо, завершували справи минулого року і також працювали в борг. Але знову-таки падіння було просто колосальне. Тобто багато заводів працюють лише на 10% потужності. Знову-таки дуже багато заводів вироблення, ремонт, наприклад, у них впав 10 разів. Наприклад, львівські бронетанкові більше 100 одиниць в минулому році, в цьому році 10. Ми не можемо забрати зараз гроші у вчителів чи лікарів, хоча питання оборони є першочергове в країні. Да? І відповідно, коли були знайдені ці гроші, президент виступив ініціатором, що це якраз, скажімо, величезна сума, яка зможе вирішити практично всі проблеми зараз оборонного бюджету. Тому що, знов-таки, коли ми говоримо про ту суму, яка зараз арештована в Україні, в українських державних банках, їх не треба шукати, то мова йде про 10-ту частину державного бюджету України. 10-ту частину. Візуально це 3 КАМАЗи 100-доларових банкнотів.